Мої вітання усім, хто продовжує стежити за парламентським ефіром. Проект «Політика.UA» продовжить його у наступні 20 хвилин. Актуальну політичну ситуацію далі аналізуємо з гостею нашої студії. Вітайте, це доктор політичних наук Ганна Малкіна. Пані Ганно, радий вас вітати. Вітаю вас. Отже, 9 грудня – історична нормандська зустріч. Пані Ганно, чи слід ставити надвеликі очікування від цієї зустрічі і від її результатів? Ви знаєте, тут в цій ситуації дуже складно щось прогнозувати, тому що дійсно те, що ця зустріч має місце, це можна назвати певним прогресом, можливим, ймовірним прогресом у переговорному процесі, адже остання зустріч, як ми пам'ятаємо, відбулася ще у 16-му році, і за всі ці роки всі спроби, намагання її повторити, або зробити якийсь новий крок в плані переговорного процесу, вони успіхом не закінчувались. Тобто сама по собі ця зустріч, і поновлення якогось цього переговорному етапу – це все вже дуже великий плюс. Але казати про те, якими будуть результати, чи взагалі вони будуть, то це ще робити зарано. Підготовка до цих зустрічей відбувалася в форматі, з одного боку, повної такої закритості, і це зрозуміло, бо дипломатичні відносини, вони завжди вирішуються і відбуваються, скоріше, за лаштунками медійного простору, медійно-політичного простору, і це типово для даного роду переговорного процесу. З іншого боку, з'являлося дуже багато суперечливої такої хайпової інформації, яка викликала обурення у громадськості, у активістів. Ми зараз бачимо протести, акції мирні на вулицях Києва, на вулицях інших міст України. І тобто все це створює ситуацію напруження, такої знервованості і, я можу навіть сказати, істерії. А реально що буде? Сьогодні, сподіваюся, ми почуємо на підсумковій прес-конференції від лідерів, в тому числі від президента України, що саме було проговорено, які були досягнені домовленості, і вони, врешті-решт, можуть бути будь-якими, як-то, можливо, будуть якісь рішення прийняті, а, можливо, взагалі нічого не буде прийнято. Пані Ганно, з огляду на формати, з огляду на політичну кон'юнктуру, верхня межа результату, вона яка? Взагалі, на диво слід сподіватися чи ні? Ви знаєте, а сьогодні, я не знаю, що можна вважати верхньою межою. Тому що, якщо сказати, що після сьогоднішньої зустрічі від завтра припиниться війна на Донбасі, припиняться обстріли, припиняться військові оці всі дії. Але це одна із завдань, з яким їде українська сторона, припинити вогонь. Так, це так. Але, розумієте, так не буває. Тому що такого роду конфлікти, вони, як правило, є надзвичайно довготривалими. Навіть якщо ми кажемо про один з моментів, який сьогодні є найгострішим таким, і обговорюється в тому числі серед українських громадян, це проведення виборів на Донбасі, то за загальною такою практикою вирішення таких конфліктів, проведення виборів можливо тоді, коли пройде постконфліктний певний етап. Тобто, коли населення, коли представники, умовно кажучи, політичної еліти, вони звикнуть до певних правил гри і взаємодії між регіонами, скажімо так, держави. І після цього тільки, коли сформується, можна так сказати, той соціальний капітал, який називається довірою, то тоді можна казати про інституціоналізацію органів державної влади, виборних органів шляхом виборів. Не можу не запитати вас тоді про слова президента, який сказав, що його бачення і бачення його команди, що вибори наступного року місцеві мають пройти по всій Україні, включно із Донбасом. Знаєте, є бажання, і дійсно політика – це з одного боку мистецтво можливого, а з іншого боку мистецтво неможливого. І є очікування, сподівання, надії, є декларація про наміри, а є результат, а є конкретна, скажімо так, ситуація, яка не залежить від наших бажань. В тому числі вона не залежить від президента України, незалежно від того, яке в нього прізвище. А на вашу думку, за рік неможливо провести підготовчий оцей період для виборів? Ви знаєте, я вважаю, що з точки зору науки конфліктології рік для оцього постконфліктного етапу – це замало. Більше того… Тим більше, що ми зараз ще й не перебуваємо. І не перебуваємо, ми ще в нього не зайшли в той період. Більше того, якщо можна було б припустити, що давайте ми поставимо за мету все, домовились, щоб були вибори все ж таки проведені, і рік будемо на це працювати. А скільки ми за останні роки бачили провокацій, скільки домовлялися про припинення війни, про розведення військ, і все це не закінчувалося жодним
результатом, ну, можна сказати, до от останніх подій, коли там можна стало можливим відвести ці війська. А тут мова йде про цілий рік. За цей рік може відбутися будь-що. Знову ж таки, для того, щоб припинення цих воєнних дій відбулося, необхідно, щоб були знайдені компроміси між, наприклад, українською і російською сторонами. Питання, а якими будуть ці компроміси? Та, наприклад, такими компромісом може бути те, що ми забуваємо про Крим. Та? Чи піде на це свідомо президент Зеленський? Чи вибачить йому українці потім таке рішення? Невідомо. Другий момент досягнення компромісів. Наприклад, зняття санкцій з Російської Федерації з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. В Росії зараз дуже неспокійна економічна і соціальна ситуація. Тобто оці санкції, які не давали там перші роки очікуваного ефекту, вони поступово призводять до того, що населення стає біднішим, стає підвищуються протестні настрої і так далі. Росія де-факто зацікавлена також в результатах. Росія зацікавлена в тому, щоб санкції були зняті. Знову ж таки, що це дасть нам конкретно? Ще один момент компромісів. Україна відмовляється від судових позовів в наднаціональні судові структури щодо вирішення цієї проблеми. Да? От, якщо поставити собі питання, наскільки ми, як держава, готові піти на такі компроміси, да, то я вважаю, що ну, це напевно, що не корелюється з національними інтересами України. Червоні лінії, які намагаються виставити президенту як суспільство, так і окремі політики, це підтримка для президента? Йому буде на що спиратися? Чи навпаки, це обмежує поле для маневрів? Ви знаєте, це і те насправді. Не можна однозначно сказати, що це підтримка, не можна однозначно сказати, що це якась додаткова проблема для президента. Це, скоріше, елемент системи стримування про противаг. Це те, що дасть можливість сформувати, продемонструвати, в тому числі нашим зарубіжним партнерам, да, міжнародним партнерам, як ми кажемо, що є частина населення в Україні, яка має зовсім іншу точку зору на переговорний процес і на шляхи вирішення цієї проблеми. І, ну, вибачте, це нормально, так працює демократія. Якщо є тільки одна думка, да, в суспільстві пануючого, то це означає, що в країні існує тоталітарний режим. Якщо думок багато, то це ознака демократичності. І демократія працює саме так, тобто на балансі інтересів різних верств населення, соціальних груп, політичних партій, да, там і опозиційних, і правлячих політичних партій, і так далі. Тому для президента України акції протесту, які зараз мають місце, вони дадуть йому можливість отримати оцей люфт для маневру. Тобто не приймати поспіхом, наприклад, рішення, а взяти тайм-аут для того, щоб підготувати там якісь, можливо, розробити додаткові сценарії, інші пропозиції. Або навпаки підняти питання про зміну формату самого. Тому що в свій час, ну, ми ж повинні розуміти, що в свій час Україна зробила фатальну помилку. Тому що єдиний переговорний формат, який мав би бути після анексії Криму, це будапештський формат. І брати в ньому участь повинні були не президенти Франції, не канцлер Німеччини, а представники тих держав, які поставили свої підписи під Будапештським меморандумом. Чому так не сталося? Ну, це вже історикам залишиться, коли будуть архіви відкривати через 50 років, вони, можливо, нам розкажуть, ну, не нам, нашим же нащадкам, розкажуть про те, що було насправді. Але це був єдиний працездатний легітимний формат. Шанс на коригування формату сьогодні є? А ніхто не хоче. Ніхто не хоче. І зараз вже, знаєте, втрачений час, хоча про нього треба казати. Тому що, знову ж таки, Україна зробила безпрецедентний крок в свій час. Це єдиний в світовій історії приклад, коли третя за ядерним потенціалом держава відмовилась від свого ядерного потенціалу. Американці, да, весь ядерний потенціал був спрямований куди? На Сполучені Штати Америки, ну, під час ще Радянського Союзу. І Сполучені Штати витрачали шалені кошти на те, щоб цю транспарентну систему захисту протиповітряного утримувати на території США. Виявляєте собі, скільки зекономили ми, як от Україна, да, своєю відмовою від ядерного статусу і потенціалу Сполученим Штатам Америки. То ми можемо зараз вимагати підтримки, причому не тільки підтримки такої загальної стурбованості, як прийнято це, да, нас підтримувати, хоча Сполучені Штати все ж таки, ну, найбільш послідовно цю підтримку для України здійснюють, а вимагати і інших використання від тих самих Сполучених Штатів Америки і інших засобів тиску, в тому числі фінансову допомогу для України, для того, щоб допомогти Україні і економічно
прорватися, да, вийти на новий рівень, стати привабливою країною, да, для тих територій, тих людей, яких ми втратили ментально. І в тому числі, ну, скажімо так, взяти під крило Україну в плані геополітичних оцих розкладів. Пані Ганно, але наразі маємо те, що маємо, цей формат чотиристоронній, там буде Франція і Німеччина. Тут цікаво, взагалі, які позиції, можливо, висловлюватимуть ці країни, на чиєму боці вони стоятимуть, чи в тій вони ситуації, коли можуть, зокрема, і диктувати певний порядок денний Кремлю? Знаєте, знову ж таки, сьогодні дуже така ситуація, не те, щоб не визначена, але дуже така незручна для всіх учасників переговорного процесу, тому що ми пам'ятаємо, що з цієї четвірки, да, на сьогоднішній день лідерів, є два політика ВГВК. Да? Це Ангела Меркель, яка є канцлером Німеччини вже майже 20 років і яка має шалений досвід роботи цієї, в тому числі, ну, міжнародної, да, зовнішньої політики, і є президент Російської Федерації. Еммануель Макрон, ну, я його все ж таки в один да, ряд з цими політиками поставити об'єктивно не можу, бо він не має такого досвіду. Ну, вже не будемо далі казати про президента України. Так от, сьогодні існує серйозний конфлікт між Росією і Німеччиною. Ми пам'ятаємо, що декілька місяців тому в Берліні, в центрі Берліну, був вбитий чеченець, да? Який там просив притулку в Німеччині. Все це було зроблено в брутальний спосіб, знову ж таки, поряд з урядовим кварталом. І розслідування показало, що це вбивство скоїв працівник головного розвідувального управління Російської Федерації. Вислали з Росії дипломатів, сьогодні громадськість німецька, експерти німецькі, політики, засоби масової інформації вимагають від офіційного Берліна жорстких санкцій по відношенню до Російської Федерації. І ця зустріч, вона відбуватиметься на фоні от такого, знову ж таки, протистояння. Пам'ятаєте, у Великобританії, коли був замах на Скрипалів, і що там, як виступала Великобританія? Ангела Меркель не може собі дозволити не дослухатись до естеблішменту в Німеччині. І попри все те, що шалене лобі, шалений тиск на офіційний Берлін здійснюється з боку підприємницьких структур, які зацікавлені в знятті санкцій, в співпраці з Росією, продовження. Але оця загальна ситуація, загальна картина, загальний фон переговорний, він сьогодні дуже непростий і несприятливий саме для президента Путіна. Тому, ймовірно, якщо б не було цього всього, то була б риторика одна. В цих умовах риторика може бути не комфортною і несприятливою для Російської Федерації, що, знову ж таки, буде грати нам на руку. Але при цьому всьому дуже багато чого залежить від того, наскільки якісно підготовлена ця зустріч з боку української сторони, як себе репрезентує в цьому переговорному процесі Володимир Зеленський, з яким він приїде планом, з якими пропозиціями, адже ми розуміємо, що робота велася, я сподіваюся, серйозно, ну, будемо вже аналізувати по результатах. Тобто всі оці частинки, да, оцього загального пазлу, вони можуть скластися, да, а можуть не скластися. Пані Ганно, яке місце займатимуть газові перемовини в усьому цьому форматі? А чи там є чіткі дедлайни, до яких залишається дуже мало часу? Знаєте, я нещодавно моніторила західну пресу стосовно цього газового питання і стосовно того, що, ймовірно, з 1 січня 2020 року припиниться транзит російського газу через територію України. Так от, досить спокійна атмосфера. Є розроблені дослідження, там Кьольнський університет зробив, підрахував різні сценарії, порахував, хто там скільки втратить грошей і так далі, тому подібне. І, ну, і вчені, дослідники, власне, кажучи, громадськість, вони не якихось там історичних заяв не роблять. Вони кажуть про те, що починаючи з 2009 року, а газова війна почалася фактично саме в 2009 році, Європа повністю переформатувала оцю всю свою інфраструктуру, і починаючи від того, що переходить на зелену енергетику, тобто альтернативну енергетику починає використовувати все більше і більше, закінчуючи і, ну, там, реформуванням інфраструктури, яка
пов'язана з транзитом газу, там особливо ніхто нічого не втратить. В них достатньо запасів газу, прогнозують підняття цін, там в Німеччині це максимум, якщо холода будуть до 7%, найбільше Греція, наприклад, постраждає. І от головний висновок, який робиться принаймні в публічній площині, що найбільше від цього втратить сам «Газпром». Тому, знову ж таки, газове питання підніматись буде, але європейці готові вже продемонструвати в публічну площину, це вже вкинута ця інформація, що вони до цього всього готові. Вони спокійні, да, вони все зробили за останні роки для того, щоб не залежати від цього російсько-українських газових відносин, транзитних і так далі. Тому таким вирішальним, я думаю, моментом газове питання не стане. Тобто тут більше інтересів буде у форматі Україна-Росія. Взагалі, наскільки перспективним може формат бути віч навіч між президентами України та Російської Федерації? Ну, знаєте, знову ж таки, да, тут можна тільки якісь робити припущення, тому що ми, по-перше, не знаємо взагалі, чи буде така зустріч віч навіч. Про неї також багато казали, а знову ж таки вкидали в засоби масової інформації цю ідею для того, щоб ну або зробити укорінення у громадськості, да, в масовій політичній свідомості, що ця зустріч буде, да, підготувати там певним чином громадську думку, або з метою моніторингу громадської думки для того, щоб подивитися, як взагалі буде суспільство реагувати на таку можливість. Вкрай негативних якихось коментарів стосовно можливості такої зустрічі я, наприклад, не бачила. Ну, а що поганого, що ну, зустрінуться лідери, да, і принаймні вони щось обговорять, ну, познайомляться, да, і свої якісь висловлять позиції. Ну, насправді це треба робити, якими б там не були відносини, яким би не був конфліктом, але лідери держав мають абстрагуватися від, там, можливо, якихось своїх внутрішніх почуттів, не знаю, там прихильностей, цінностей, я не знаю, будь-що. Ну, тим більше ми знаємо, що така комунікація, принаймні за телефоном, вона відбувається. Звичайно. І включити раціональність, бо політик в першу чергу має бути з холодним розумом, да, з окуміром і так далі, тобто підходити виважено до кожної ситуації. Тому така зустріч може бути, але знову ж таки питання. Ми не знаємо, з чим приїхав, поїхав Володимир Зеленський в Париж. Тобто, на які поступки він готовий йти, да? Що буде вимагати Володимир Путін? Тобто, от ця вся відсутність, дуже важко аналізувати інформацію, коли брак даних існує. Нема чого аналізувати, немає контенту, і це нормально, тому що ці питання, вони відносяться, в принципі, до питань державної десь навіть таємниці. Але от реперні точки, які вчора, в тому числі, на акціях протесту озвучувалися, щодо них президент України має бути чутливим все ж таки. Ну і знову ж таки подивимось на підсумкові прес-конференції, що там насправді відбулося, вже далі будемо детально аналізувати більш якісно. Пані Ганно, ну і на завершення щодо українського парламенту. За характером оцих рішень, останнє слово має бути саме за Верховною Радою України. Наскільки вона сьогодні здатна бути фільтром від рішень, які ну, можуть бути небезпечними в майбутньому? Знову ж таки, парламентом можна збалансувати це рішення. Я тут маю на увазі зараз не якісний склад, не персональний склад парламенту, а парламент як інститут, да, за допомогою, який можна включити в цей процес. Ну, наприклад, якщо мова піде про підписання якихось договорів і про необхідність ратифікації цих договорів в парламенті, да, тоді тут можна вже балансувати парламентом. Але якщо казати про прийняття рішень стратегічних, то це ж компетенція президента. В нас президент відповідає за зовнішню політику. Він керує зовнішню політику. Він призначає міністра іноземних справ, тобто закордонних справ, точніше. Тобто його, це його сфера компетенції. А парламент, безумовно, я ще раз кажу, можна включати. Але в даному нашому зараз випадку, в поточній ситуації, про якість цього включення, да, ну, тут можуть виникнути нюанси, тому що сьогодні парламент, попри наявність так званої монокоаліції, демонструє свою все більшу і більшу інституційну неспроможність. Тобто це фрагментація всередині цієї фракції, да, монофракції, монокоаліції, оці всі постійні скандали, хайпові якісь речі, які не мають не те, що відношення до зовнішньої політики. Вони до політики якісної взагалі не мають ніякого відношення. Так от, чи може бути такий
такий парламент якісним фільтром в даному випадку? Ну, тут питання. Рішення, яке може бути винесено на розгляд парламенту щодо Донбасу вже цього року, воно носитиме виключно технічний характер? З огляду на те, що у нас немає часу на підготовку закону навіть. Да, є, з одного боку є начебто проблема, тому що закінчується термін дії попередній, да, в законі, який зазначений. Але, знову ж таки, ну, це можна називати проблемою, тому що начебто є потреба в тому, щоб підготувати новий законопроект, там, прописати там нові інші якісь положення. З іншого боку, ми вже декілька років парламент український не робить новий, да, закон, а пролонгує старий. Проблема для пролонгації я зараз не бачу, тому що краще зробити пролонгацію і якісно, да, пропрацювати нормативний акт, ніж знову поспіхом, да, наприймати поспіхом, буде потім 105 звернень до Конституційного суду, да, буде там, не знаю, оці всі знову ж такі скандали в тій Верховній Раді, будуть акції протесту. Тобто для того, щоб не ще більше не розпалювати ситуацію ані в суспільстві, ані, ані в парламенті, тому ж самому, і конституційних органах судового контролю, то найоптимальнішим варіантом є пролонгувати те, що є. Отже, чекаємо результатів зустрічі. Дуже вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Ганна Малкіна, доктор політичних наук, була гостею парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.